ще питання таке особисте. Бачили, що потягнуло заднє в кінці матчу. Як ваші справи, як себе відчуваєте? Виграли замечательно, себе посмотрим, поки говорить, що либо рано. Почувствовал повреждение, насколько оно сильное. По идее, не должно быть, но все обследование покажет. Завтра, послезавтра. Бачили, що ви так критикували на полі відео, який пас назад віддав, не побачив, що ви йому показували. Поговорили вже з ним? Ні, все нормально. Ну, це ж ігровий момент, епізоди, як би, це совершенно нормально. Питання таке по грі. Ще перед матчем говорили, що не треба серцем грати, емоції поперед розуму пускати. Вийшло сьогодні? Дуже складна гра вийшла з Вальбурга. Ми прекрасно розуміли, що гра буде дуже тяжела. Аналізуючи гру нашого суперника, мы увидели, что команда организационно играет очень грамотно, строит свою игру достаточно жестко, принципиально, и нам придется с двумя как минимум эшелонами обороны работать. Компактно перемещаются, создают численное преимущество, пытаются создать, и будет нелегко. Понимали, что будет нелегко, и отдавали себе отчет, что нужно будет терпение. Как раз с терпением у нас не всегда все получалось, особенно на первом тайме. В первом тайме, когда мы чуть-чуть добавили скорость, особенно на флангах, начали создавать моменты. А если уже анализировать непосредственно течение всей игры, то могу сказать, что, безусловно, мы должны были забивать хотя бы один из трех моментов, которые были созданы, до удаления, и тогда бы игра, до забитого мяча, игра бы пошла бы в совершенно другом русле. Суду здавалося, що терпіння мало бути після вилучення, але, можливо, пощастило, навіть, що так швидко забили. Ніхто ж не знає, де ти упадеш і де потрібно постелити. Нужно играть при любому раскладі, при любой ситуації на футбольному полі. І, несмотря на обстоятельства, придерживаться вибраної тактики, схеми. Да, може бути, где-то видоизменять рисунок ігри в зависимості від происходящего. А погоджуєтеся, що був фол останній надії в тому епізоді? Да. Олександр, ніча стяла і Рівава. І тепер шанси на виход з групи у Динамо. Все буде рішатися, як мінімум, в наступній грі. Но даже не хочу даже предполагать, у нас сейчас Карпат. Хотя я думаю, что я уже вылетел на эту игру. Дякуємо дуже. Удачі і здоров'я.